Юрій Кирилович, перше питання. Маса дзвонків від мешканців міста. Чому прервали трансляцію сесії? Що там відбувалось? Сама сесія почалась непросто. Мабуть, це от як Україна. Не можна отримати незалежність просто так. Просто спокійно в 91-му році проголосувати в Верховній Раді і сказати, ми незалежні і тепер живемо. Свою незалежність треба виборювати і переживати. Нам про це казали наші більш досвідчені в цій історії люди з Європи, що так буде. І ми це бачимо сьогодні в Україні, те, що відбувається. Війна, смерті, але шалений патріотизм, шалене об'єднання людей. От через це треба пройти, пережити. Мабуть, те саме зараз відбувається в міській раді. Ми повинні пройти через це очищення, і воно не просте очищення. Воно прикре очищення. Мені відверто соромно було за частину депутатів, що сьогодні відбулося саме так, бо була бійка в міській раді. Це чесно, треба про це казати. Але мені не соромно за те, що міська рада почала об'єднуватися. Об'єднуватись навколо міста, навколо патріотичного настрою в країні. Ну, ми повинні розуміти, що сьогодні в країні війна. Навіть деокуповані території, як Славутич, повинні це розуміти і відчувати, що нікуди нічого не поділося. Провокація була дуже проста. Все це почалось вже декілька тижнів назад, не лише в Славутичі, по всій країні. Я ще раз повторюю, ворог теж оговтався, бо вони не очікували такого супроводу в Україні, не очікували від наших Збройних сил те, що буде відбуватися, що їх почнуть гатити, вибачте, на всіх фронтах. І зараз інформаційний фронт дуже важкий, дуже важкий. Я кажу, навіть не повилазило, а повспливало. От як, знаєте, на воді. Поки параплави плавають, водичка чистенька. Перестали плавати. Ну, там, от так і в нас. І навіть Славутичі повспливало, бо вже соціальні мережі починають розхитувати, починають з'являтися маса претензій до всіх, особливо до патріотично налаштованих людей, до територіальної оборони, а хто де був, а хто як здавав. А тепер всі дуже розумні. Можна дуже бути розумним минулим. Але дуже важливо жити майбутнім. От те, за що сьогодні йде взагалі війна. Війна йде між світоглядами. Світогляд, який зорієнтований на минуле, і це справді так, нам же ж нав'язується на це, а от наші діди, а от ми жили в такій країні, і ми постійно переживаємо минуле. Замість того, щоб сказати, а ми будемо жити отак. Сучасний світ сьогодні екологічний, сучасний світ сьогодні цифровий, і це майбутній світ. Між цим іде боротьба. Якщо повертатись до Славутицької міської ради, провокації були дуже прості. Ну, по-перше, на початку сесії фракція ОПЗЖ чомусь відмовилася оголошувати про те, що вони, депутати, виходять з фракції, а діяльність цієї партії заборонена рішенням РНБО та указом президента. Будь-яка діяльність. Депутатська діяльність – це діяльність від імені партії. Коли ти в фракції, ти дієш від імені когось. Це все зробили депутати інших фракцій, в інших радах, в Київській обласній раді, взагалі в перші дні війни зробили без будь-якого рішення РНБО. Чомусь наші депутати вирішили на цьому навіть не схитрити, підняти хвилю емоцій. Тому що після перерви ця заява з'явилася. З'явилась заява, все окей, ми призупиняємо діяльність фракції до кінця воєнного стану відповідно до рішення РНБО, указу президента, і все, працюємо. Далі вимога була дуже проста. Ну все, досить гратися і загравати в політику з російською мовою. Є державна мова. Працюємо державною мовою. Тим більше, в порядку денному в нас зміни в регламент були вже передбачені. Це ж повинно бути щиро. Ну не можна заставляти. А то ми виїжджаємо за кордон, там, Польща, Німеччина, Франція, Італія. І вже за два тижні починаємо потроху спілкуватися. А в себе, в рідній країні, чомусь ми стидаємось розмовляти рідною мовою. І тим більш я почув від опонента, який був на керівній посаді в державному підприємстві, що він не знає української мови. Ну, це ж неправда. Навіть якщо ти її не дуже добре знаєш. А ми всі її не ідеальні. Використовуємо русизми, ще треба вчитися і вчитись. Але це наша мова, це код нації. Ми з цим сьогодні захищаємо нашу країну. Ти представник влади. Тому вимога була абсолютно зрозуміла. Абсолютно зрозуміла. Навколо цього почалась бійка. На жаль, депутат відмовився.
розмовляти українською мовою. Була купа звинувачень, починаючи від того, що тероборона в нас не така, і втекли вони не туди. Але треба згадати ті дні, які були, коли літали кулі над головою. І до ордена мера повернулися. Я вже свою позицію по цьому ордену казав. Це рішення президента, але я з ним можу погоджуватись, можу не погоджуватись. Моє ставлення дуже, дуже просте. Я вважаю, що це орден саме нашої тероборони. І хлопцям я про це сказав. А мені для ордена ще працювати і працювати. Тому такі дуже мілкі, дрібні. Я розумію, що зараз в соціальних мережах вони почнуть розхитувати всі ці питання. Ми до цього готові, і я впевнений, що славутичани дуже мудрі люди. Вони це продемонстрували 26 березня, коли всі вийшли і показали своє відношення до окупанта. От сьогодні ми його продовжуємо, це відношення до окупанта. Ми кажемо, Славутицька міська рада повинна бути українською Славутицькою міською радою. Крапка. Все інше, порядок денний, обговорюємо будь-яке питання, так як ми і працювали. Але політику приберіть. Хоча б на цей період приберіть. Залиште до виборчого процесу. Там далі будете бадати скільки завгодно. А сьогодні треба працювати злагоджено. Тому, на жаль, прикрий випадок відбувся, бійка відбулась. Дякую національній поліції, вони втрутились в ситуацію, дуже потужно втрутились. Молодці, продемонстрували, що працювати вміють. Розтягнули всіх, всіх вивели. Далі сесія була продовжена, завершена, всі рішення прийняті, працюємо далі. Тому таке очищення відбувається. Через це треба пройти. І Славути, що треба пройти через це. Нам важко, але ми це розуміємо. І ми бачимо наших людей. Справді героїчних людей, які йшли під кулі за те, щоб не пустити сюди руський мір. То треба себе його трошки вигнати. От і все. Там залишились десь його краплинки. Попрацюйте з цим, і все буде добре. І ще одне запитання про руський мір теж. У нас на пам'ятнику Героїв Дніпра, там російська мова, і в інтернеті є претензії, що чому за Дніпро ми не воювали, і треба змінити надписи. Ваше відношення до чого? Ми їх обов'язково змінимо. Ну, абсолютно правильні претензії, і в мене претензії до цього є. Ще раз повторюю, свою війну треба прожити, пережити, і тільки дурний не змінює свого ставлення. Хоча людину змінити дуже важко. Дуже важко. В певний період часу ти нервуєш, ти ховаєшся всередині себе, а потім повертаєшся до своїх, мабуть, якихось цінностей. Треба ці цінності переосмислити. Тому зміни назви обов'язково повинні бути. Ми повинні просто вказати про те, хто форсував Дніпро в війні з нацизмом, для чого вони це робили. І це, відповідно, повинно бути виключно українською мовою. У нас є питання до нашого знаку стели Дружби народів. Там є надпис «Росія», якщо я не помиляюсь. Чи Москва, чи Росія. Це біля Тбіліського. З цим треба щось робити. Да. Все, ми повинні своє відношення цього показати. Ми працюємо над цим. Так само, як БТР, да, там є питання, там є символіка, і хлопці, афганці, молодці, вони розуміють, що це треба змінювати. Це треба змінювати. Ми працюємо над цими об'єктами топоніміки, так само, як сьогодні з порядку денного прибрали в протокольне доручення щодо перейменування. Проведемо широке опитування людей, проведемо його через сервіс бюджету участі, щоб це була ідентифікація, щоб це не було там наганяння голосів за ту чи іншу назву. Запропонуємо декілька, можливо, десяток назв до кожного об'єкту. Той, хто набере найбільше голосів, вийде на голосування на сесію. Ми розуміємо, що сьогодні серед депутатів, після того, як ОПЗЖ покинуло роботу, нас залишилось 15 депутатів, ми не знайдемо 14 однодумців по назві. Це нелогічно було залишати, тому ми винесли його на обговорення серед людей. Але позиція перейменування, відійти від цього радянського і навіть російського, і білоруського в даному випадку, якщо ми кажемо про торгівельний центр Мінськ, як країну, яка підтримала окупанта, агресора із їх території. Ми це всі бачили на власні очі. Коли піднімається літак, виходить на курс і летить бомбити наші міста. Ну, все це треба зробити, все це на часі. Ми проводили опитування, до речі, щодо перейменувань. Переважна більшість людей сказала, так, треба перейменувати. Єдине розділи зараз, чи давайте трошки почекаємо після війни, щоб ця емоція трошки втихла. Тому що перші пропозиції назв були такі Бучанська, Гостомельська, важкі назви. Ми розуміємо, що з часом
Да, воно затихає, і до нас треба ставитись більш ретельно, більш уважно, щоб вони були такі на віка, щоб до них не було питань в майбутньому ніколи. Працюємося. 9 травня у Славутичі завжди проходило. Ми вітали ветеранів. Як буде зараз? Ну, з урахуванням того, що є дебати по поводу, що 9 травня – це вже не свято, це вже не наше свято, тому що Росія його монополізувала. Якоби це перемога тільки Росії. Як відношення до цього? Ну, найголовніше сьогодні в інформаційній політиці доводити цю інформацію. Да, вона справді така. Монополія на перемогу в Другій світовій війні, вона не належить Росії. А сьогодні з тією ганьбою, яку вони продемонстрували, перетворившись на тих самих фашистів, вони взагалі не мають права. От сьогодні нащадки, не ті, хто воював, а сьогоднішні нащадки не мають права навіть говорити про те, що це їх перемога. Це була перемога світова над фашизмом. Так само, як сьогодні відбувається світова війна з фашизмом російським вже. От в чому проблема. А якщо там копнути в історію подалі, то саме дві системи, фашистська і комуністична, спровокували цю війну в такому масштабі, з такими жертвами. Ми сьогодні бачимо цю стратегію військову російську. Баби ще наражають. Ну, вибачте за російську мову, але я цитую, як це звучить саме там, на Росії. Да. Тобто людськими ресурсами перемагати. Ми по-іншому діємо. Перемога в війні – це коли ти найменше втратив людського ресурсу. Ти можеш втратити техніку, ти можеш навіть віддати частини території, потім її повернути. Але якщо ти не втрачаєш людей, то ти вже перемагаєш. Чому весь світ каже, Україна перемагає? Тому що людські ресурси ми бережемо якнайбільше. Так ми втрачаємо в цивільному населенні через те, що окупант фактично створює геноцид України. Тому якщо повертатись до 8-9 травня, ну, звичайно, тут низький уклін. Не лише від ветеранів, у нас практично не залишилось тих, хто воював. Ми згадуємо буквально в період вже цієї війни. Ми згадуємо нашого Пантєєва, який, на жаль, помер в ці дні, і ми не змогли його з почестями поховати через військовий стан, через загрозу війни. Але ми повинні згадати і дітей війни. Ми бачимо своїх дітей сьогодні, коли маленька дитинка. Чує звук сирени і каже, треба бігти. Мама, треба бігти в підвал. Давай ховатися. Ми розуміємо, наскільки це важко емоційно. І це через все життя пройде. Тому треба пам'ятати про дітей війни. Про тих, хто пройшов це, про тих, хто був близьким до цього. Тому, ну, здоров'я їм і мирного неба. Тепер ми це мирне небо бажаємо абсолютно з іншої емоції. Ми прожили на собі цю війну і більше розуміємось на тому, що пережили вони багато років назад. Звичайно, це не свято. Ну, немає у війні свята. Немає. Навіть після перемоги свята немає, бо загиблих тисячі, а в тій війні мільйони. Да. Що святкувати? Смерть від 40 до 80 мільйонів? Навіть порахувати не можемо, скільки. Що ж це за свято таке? Перемога над нацизмом, над фашизмом. Так ось ми бачимо, яка це перемога тих, хто переміг, як вони собі приписують цю перемогу. Самі тепер демонструють те ж саме. З цим треба боротись постійно, не допускати розвитку таких речей. Світ прогавив. Світ прогавив зміни в Росії. Світ своїм заграванням з дешевим ресурсом. Адже ж Росія перетворила ресурси на зброю. Сьогодні за що йде війна головна? Ембарго на нафту і газ. Чому? Тому що це той ресурс, який дає можливість робити зброю і воювати будь-з ким. Не лише з України. Україна – це так, найближче і дуже не подобалось, бо змінюється після радянщини на сучасну європейську країну. Тому що в нас змінюється свідомість, а це не подобається. І дуже, дуже непросто з цим працювати. Тому 8 травня ми вшановуємо наших ветеранів, наших дітей війни, просто покладемо квіти біля того знаку, який ми з вами згадували, який точно буде змінений щодо надписів. Жодних мітингів не буде, жодних промов не буде. Буде, відповідно, моє звернення в медіа щодо наших ветеранів, щодо відношення до цієї війни вже через призму війни української з Росією. 9 травня, зрозуміло, що це не свято, і ми не можемо його святкувати.
навіть не враховуючи військовий стан, хоча він теж нам вказує на те, що ми ж знаємо, що дати для них важливі для росіян, для окупантів, особливо для керівництва. Ми очікуємо багато провокацій, і в багатьох великих містах взагалі буде комендантська година, так само, як в Одесі було 2 травня в річницю, щоб не допустити провокацій і гибелі людей. Ще раз повторю, ми стали людиноцентристською державою. Ось що таке європейський вибір. Коли людина, вона головна, її треба берегти. Свята почекають, відзначення почекають, дати почекають, людину берегти треба. Тому не буде жодних масових заходів. Так само, як під великим питанням День міста, ми розуміємо, що ми не знаємо, в якій ситуації ми будемо в той період і будемо приймати рішення про будь-які заходи на День міста вже напередодні. А 8 травня – День пам'яті, жалоби, примирення. Хотілося б цього примирення, але ми бачимо, що його немає. Ми бачимо, що фашизм нікуди не подівся, він сховався і перейшов від одного суспільства до іншого. І я думаю, російському суспільству через це все, через роки треба буде пройти теж дуже непросто. Сьогодні вони цього просто не розуміють. А історія про це все вказує. Тому проводимо спокійно, тихо, вшановуємо. І здоров'я ще раз, здоров'я нашим ветеранам.